Любий друже, якщо ти вже навчився вимовляти звук «р», то давай закріплювати його вимову разом. Вимовляй звук «р» та перевір. Губи в усмішці, зуби розімкнені. Р, р, р. Широкий кінчик язика піднятий до горбочків за верхніми зубами. Він вібрує, тремтить, коли ти сильно дмухаєш на нього. Р, р, р. Все правильно? Тоді починаємо вимовляти звук «р» в словах. Повторюй вслід за мною слова, звук «р» вимовляй протяжно. Вітер, вечір, катер, майстер. Так тримати. Знову повторюй слова. Кухар, цукор, артист, гармоніка. У тебе виходить чудово, я впевнена в цьому. Барбос, барсук, огірки, тостер. Так тримати. І ще декілька слів. Паркан, гарбуз, шкарпетки, фартух. Чудово! Закінчи чистомовку. Ор, ор, ор клади до кави. Цукор. Р, р, р шумить за вікном. Вітер. Знову закінчи чистомовку. Ар, ар, ар. Смачний обід готує кухар. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!